Китай збудував найпотужніший у світі суперкомп'ютер. Машина під назвою Тайнге-2, або ж молочний шлях має вдвічі більшу швидкість ніж її найближчий переслідувач американських комп'ютер. Титан Тайнге-2 здатний провести 33 тисячі трильйонів операцій за секунду. Олексій Кузьменко пройшов лікбез принципів роботи суперкомп'ютерів і готовий поділитись тим з вами. У найпростішому персональному комп'ютері один центральний процесор. Він виконує команди, які надходять від програмного забезпечення. Одразу кілька процесорів забезпечували роботу перших суперкомп'ютерів, створених десятиліття тому. Хоча насправді суперовими комп'ютери стали після стешевлення процесорів. сьогодні. Усі суперкомп'ютери є так званими паралельними машинами. Замість одного процесора вони мають тисячі і тисячі їх. А от китайська машина має мільйони процесорів. Паралельні машини складаються із багатьох окремих комп'ютерів або вузлів, згрупованих у блоки. Вони споживають багато енергії, виділяють багато тепла і вимагають постійного охолодження. Програми, які працюють на суперкомп'ютерах, не схожі на ті, якими користуються звичайні люди. За словами Грімшоу, якщо є гроші, будь-хто може створити суперкомп'ютер. Якщо, звісно, має потребу у машині, здатній здійснювати мільйони обчислень в секунду. Суперкомп'ютер це не обов'язково стадіон забитий технікою. Це може бути і віртуальна мережа комп'ютерів всередині компанії або університету. Над складними завданнями такий віртуальний суперкомп'ютер працює у позаробочий час, коли його складові не використовуються у звичайному режимі. Такий режим роботи дуже зручний. Завдання розбивається на менші частини і передається на вузли віртуальної системи. Грім шоу розповідає, що ще 10 років тому розробники ставили за мету зробити суперкомп'ютери швидшими. Тепер вони працюють над створенням потужнішої мережі паралельних машин. наукові та прикладні дослідження докорінним чином змінюються завдяки можливостям суперкомп'ютерів. Ми ще не до кінця усвідомлюємо наслідки цих змін. Дослідник додає майбутнє науки настільки яскраве, що навіть думати про нього варто в сонцезахисних окулярах. Олексій Кузьменко голос Америки.